Новий набір до поліції. В Головному управлінні Національної поліції в Чернігівській області озвучили 47 вакансій, на які стартує черговий конкурс. На сьогоднішній день добір до поліції відбувається за двома напрямками. Це добір курсантів до вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання та добір на вакантні посади в поліцію на конкурсній основі. Спочатку хочу вам довести переваги навчання у вищих навчальних закладах, оскільки, по-перше, держава безкоштовно навчає та забезпечує курсантів поліцейським одностроєм, форменим одягом, проживання у сучасних гуртожитках, харчуванням, медичною допомогою, лікування у відомчих закладах охорони здоров'я. При вступі до вищих навчальних закладів кандидатам, окрім онлайн-реєстрації, доведеться пройти медичну комісію, адже курсантам потрібна гарна фізична форма. Добір до поліції з числа цивільних здійснюється у кілька конкурсних етапів. Це заявка на участь у конкурсі, заповнення онлайн-анкети та подання необхідних документів. Другий етап – тестування, оцінка рівня логічного та аналітичного мислення та професійних знань. Третій етап – медичне обстеження, медичний огляд з метою встановлення придатності кандидатів за станом фізичного та психічного здоров'я. Четвертий етап – перевірка рівня фізичної підготовки, виконання вправ на силу та витривалість. П'ятий етап – психологічне тестування, визначення психологічного портрета кандидата та проведення з кандидатом психологічного інтерв'ю. Шостий етап – співбесіда з поліцейською комісією, де комісія визначає оцінку відповідності кандидата вимогам до посади. І останній етап – проведення спеціальної перевірки. Після успішного проходження професійної підготовки поліцейський молодшого складу матиме заробітну плату від 9 тисяч гривень. Окрім того, у нього є можливість отримати вищу професійну освіту у спеціальних закладах.